Слава Господу! Моє свідоцтво про те, як і справді, яке слово, яку силу слова ми можемо проповідувати і являти людям через інтернет, власне, через ті дахи. І оце все, що говорила сестра Надя, я хочу зараз засвідчити, як воно діє. І я дякую Господу, справді, що дав нам це джерело, через яке ми можемо свідчити людям. Знаєте, коли я прийшла на християнські зустрічі, і я не мала такої взагалі сміливості говорити людям про Христа, тому що в мене не було, як я на той час вважала, знань. Коли я почала отримувати откровення, і перше откровення, яке було «Христос є в мені», і далі пішло откровення за откровенням, і мені хотілося людям розказувати, але сміливості я не мала. І перше, що мені Святий Дух поклав на серце, це свідчити в інтернеті. І я кидала туди проповіді, на яких я зростала. І знаєте, довгий час я запощувала, і думаю, спочатку там деякі люди, мої знайомі, мої друзі взагалі, з католицької церкви, вони обурювалися, вони писали мені гидотні речі, і взагалі мені це було дуже неприємно, я дуже через то переживала, мене така була біль, але я продовжувала далі запощувати, і воно в мене перейшло, знаєте, то не то, що перейшло, я просто, чим далі я почала зростати в Христа, просто вже була та броня, і вона мене вже не торкали ці стріли лукавого, і я тепер розумію, наскільки було це важливо мені це слово розповсюджувати через інтернет, тому що зараз, три роки пройшло, і мені Святий Дух показує, що це має силу. І зараз я хочу передати нашій сестричці Лені з Харкова привіт, і я зараз засвідчу твоє слово, яке ти мені написала. Значить, Лена, це хороша, це знайома мого чоловіка, і вона теж була на цій школі, що і ми, школа християнського життя і евангелізації. Я її особисто не знаю. Ми ніколи не пересікалися. Ми просто є друзями в Фейсбуці. Коли я додала її в друзі, я з контактів видалилася, і я пам'ятаю, що я її додала в друзі. І ще так подумала, нащо мені всіх підряд додавати в друзі? Взагалі, в мене була така думка. Але потім я подумала, що ті люди можуть побачити свідоцтва з християнських зустрічей. І знаєте, і тепер вона мені пише, що її дуже торкнулося моє свідоцтво. І коли я говорила про те, як я вийшла з релігійної коробки, і вона мені про це написала, і я дуже зраділа, тому що, знаєте, це таке, коли в тебе є підтвердження, я і так знаю, що Господь дав це слово, але коли тобі люди пишуть, що це важливо, що це їх торкнулося, і мені вже багато людей говорило, що їх це торкнулося, і вона, коли мені написала, ми почали з неї переписуватися, і я її запитала, вона мені написала сюди свідоцтво, і написала, я їй написала, можна я посвідчу це свідоцтво, прочитаю. І зараз я вам зачитаю. «Привіт, хочу поділитися з тобою тим откровенням, що дав мені Святий Дух. Я відійшла від католицької церкви навесні і почала просити Бога, щоб Він привів мене в свою живу церкву. Але вже тривалий час шукала та не знаходила. Вчора слухала вчення пані Надії та готувала.
Ще хочу так вставочку зробити, що Лєна мені написала, що вона вже рік часу слухає християнські зустрічі, і вона слухала вибірково, але зараз вона почала інтенсивно слухати. І я їй не скидала жодного, я їй нічого не скидала. Тобто це вона сама слухає, її Святий Дух побуджує. І вона мені пише: вчора слухала вчення пані Надії та готувала. І Святий Дух каже: ось твоя церква. Лєна народжена з гори хрещена Святим Духом. Ось твоя церква. А раніше я не розуміла, бо зациклена була на самій будівлі. А тепер розум потрохи обновлюється, і приходить розуміння, що церква – це я і люди навколо, не храми та костели. Слава Господу! І написала мені, я думаю, поплескаємо Господу, бо це така радість, що ми здобули собі ще одну сестру в Христі. Друга перемога від Господа була така. В мене почав боліти зуб, та я помолилася, як сказала пані Надія, наказавши, а не просивши. І вперше біль пройшов миттєво. Дякую Ісусу, слава Господу. Теж порадіємо перемозі сестрички. Так, і зараз я вам ще хочу зачитати, коли я її запитала, чи можна я засвідчу, вона написала мені, так, звичайно, можна, потім вона мені написала, коли я вже відповіла тобі так про свідчення, і далі поралась на кухні, та я довгий час в собі мала неспокій, бо не можу фізично бути присутня на зустрічах. Так Дух Святий зрадів в мені, сильно наповнивши мене благодаттю, бо сказав, що через те, що ти будеш про мене свідчити, і я буду з вами. Амінь. Слава Господу. Слава Господу. Я справді дякую Господу і хочу... Це таке свідоцтво для нашої церкви, що так, Лєна, і ти є тою перлиною, ти є тою цеглинкою в нашій церкві. І незважаючи, що ти є на відстані, я дякую Господу також за кожну таку перлину, яка є в різних куточках України, в різних куточках світу, в нашій не в нашій церкві, а в Христовій церкві. Слава Господу! Це не наша, це Христова церква. Мене тільки що Ілля питає, знаєте, він питає, мама на вушко мені каже, а православна церква – це Божа церква? Я кажу, синочок, нема православної церкви, є Христова церква. І якраз брат Михайло почав говорити про Христову церкву. Слава Господу, діти черпають. Я дякую Господу за кожну ту перлинку, за кожну цеглинку в нашій церкві. В Христовій церкві нашій, в Христовій церкві я дякую, тому що ви є для нас тим свідоцтвом, справді, що Слово Боже шириться по всіх народах, Слово Боже шириться, і ми є одна церква, ми є та одна будівля, і нас Святий Дух очищає, Він нас викристалізовує для тої церкви. І дякую, слава Господу, я вірю, що в Харкові є та церква, вже ти є, Лєна, та церква. І ще буде вона зростати, слава Господу. Ще вам хочу сказати, що Господь як підтверджує, наскільки важливі є інтернет-свідоцтва. Я переписувалась з... Знову ж таки, була така, я не всіх додаю, бо багато хто додається в друзі, я так от всіх не додавала. Але є, наприклад, продавці, в яких я купую в інтернеті одяг для дітей. І вони завжди додаються в друзі, тому що, щоб мені вибивало їхні, оце все, що вони скидають, пости з новим одягом, обнови всякі. І... Я думаю, нащо мені стільки того всього, і знаєте, але багато пододавала з них, і чомусь в мене таке, прийшла думка, що продавці, вони теж люди, і вони теж можуть, ви знаєте, деколи таке враження, що вони реально тільки на своєму одягу зациклені, але Бог показав іншу сторону, і переписувалась з таким продавцем, і вона, і замовляю в неї там одяг, а вона каже, вибачте, що я вам так довго відписую, слухаю вашу проповідь. Слава Господу. І це, знаєте, це така радість. І вона мені написала, що вона вже давно слухає. Слава Богу, розумієте, то, що там немає лайків,
то таке. Тепер ось Святий Дух показує, що не всі люди. Вона просто написала мені також, я не дуже розумію, чим відрізняється класична церква. Я зразу зрозуміла, що вона не релігійна, бо вона не розуміє, чим відрізняється класична церква. Але це, що вона мені пише, ну, тобто це, що вона слухає, вона мені сказала, ви говорите все, ну, я написала, і як ваші враження від почутого, і вона написала, що я давно вас слухаю, ви говорите все правильно, все серце, ну, розумієте, людина, яка не, ще не є народжена з гори, ще не є віст, вона не є ще в істині, але вона вже слухає, ви говорите все щиро, з серця, і вона це все приймає. І тому, слава Господу, я благословляю кожного з нас на те, щоб ми свідчили в інтернеті. Це дуже важливо. Це для мене особисто, це був такий перший крок для звільнення від такої несміливості проповідувати людям. І коли я почала проповідувати в інтернеті, це мені дало таку сміливість проповідувати в житті. Знаєте, тому що ти в інтернеті, коли ти пишеш, коли ти відповідаєш на коментарі, коли ти відповідаєш на повідомлення, і ти по-перше, ти зростаєш, по-друге, ти, якби ще раз, це, знаєте, це таке навчання, тому що ти слухаєш, потім ти ще раз це все опрацьовуєш, бо ти людям це пишеш, і воно в тобі ще більше вкореняється, пускає корінь, розумієте? Це стає твоїм откровенням, і коли вже тобі на твоєму шляху з'являються люди, живі люди, мається на увазі в житті, це в тобі вже є. І воно в тебе вже, знаєте, так от, як написано на скрижалях твого серця. У мене дуже часто так було, що я мала якісь переписки або мала свідоцтва в інтернеті, і потім я зустрічала ту людину, і знаєте, і воно в мене вже отак все по полочкам розкладено, я їй просто це даю вже готовеньке. Так що я на блюді подаю. Так що слава Господи, брати і сестри, я благословляю вас, щоб ви свідчили. Оце кричали з дахів просто являли людям Христа. Амінь.